трудно в современном мире уделить время на путешествие. Только зависит от твоего желания. Хотите классный мотик и классные дороги? Будет вам классные дороги, просто возьми мотик и едь. Сложнее всего не слушать людей, которые тебе навязывают свое мнение. Не стоит бояться просто пробовать. Брать в руки инструмент, брать в руки кисточки. Мабуть, не кожен так зможе жити. У мене немає стабільності. Я живу так, як я хочу. Я сьогодні роблю одну роботу, завтра роблю іншу роботу. Скоріше всього, це якраз є, знаєш, як боротьба, і демонструєш свій характер і свою стойкість. Не знаю, з одної сторони, мабуть, це глупо, але з іншої сторони, ти вкладаєш в розвиття культури всієї країни. Дев'ятий вал.